Воював на передовій. У Хмельницькому попрощалися з 37-річним військовослужбовцем Андрієм Гнатюком. Чотирилапі – захисники. Як працюють службові собаки області на деокупованих територіях України. Поєднують фарби з живими рослинами. Хмельницькі майстрині оздоблюють картини природнім мохом. 37-річний Андрій Гнатюк родом із села Черепівка Хмельницької громади. Проживав та працював у Хмельницькому, розповідає його колега Віталій. Та згадує, що говорив загиблий перед мобілізацією. Він казав, що все буде добре і він повернеться живим, але так не сталося. Андрія Гнатюка мобілізували в серпні минулого року до десантно-штурмових військ, розповідає його сусідка по будинку Галина Демидас. Каже, із загиблим давно товаришували. Коли Андрія мобілізували, їздила до нього на позиції із волонтерською допомогою. На той час я вже працювала волонтером, вже їздила до хлопців, їздила до нього на першу лінію. Туди, доки нас можна було запустити. Хлопець дуже радів. Таке враження було, що ми зустрілися ніби як двоє близьких, рідних людей. Ми могли того розмовляти. Перед загибеллю, розповідає жінка, військовий рідко виходив на зв'язок, бо частіше виходив на нуль. Остання наша розмова була перед тим, як він мав загинути. Він сказав, що «Тетя Галя, ви вже не їдьте до нас, нас скоро запустять мене в відпуск, я вже приїду до вас». Андрій Гнатюк загинув 20 березня на Мар'їнському напрямку. В нього залишились мати, сестра та син. Поховали військового в рідному селі Черепівка. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Кінолог Андрій та Малінуа Харт виконують завдання. Пес перевіряє ділянку дороги, чи немає вибухонебезпечних предметів. Харт знаходить умовну вибухівку на узбіччі. Зараз це навчання в кінологічному центрі однієї з військових частин Хмельниччини. Андрій каже, був час, коли вони з Хартом виконували бойові завдання в Афганістані та Косовому. Тоді, каже, ризики були реальні, і собака спрацював відмінно там, де від уламків і осколків снарядів та мін фонили металошукачі. Відтоді кінолог і собака нерозлучні на роботі та вдома. Живе вдома. З сім'єю, з дитиною. Все у нього добре. За словами кінолога Максима, який зараз складає бойовий розрахунок із голландською вівчаркою-козачкою, собакам, які шукають і виявляють міни та інші вибухонебезпечні предмети, захисне спорядження потрібно навіть більше, ніж людям, адже вони першими йдуть обстежувати територію. Є загроза загиблі, так як собака йде безпосередньо на місця, де не перепровірені людьми. Тобто є небезпека, що вона може зацепити, наприклад, якусь розтяжку. Із його слів, для службових собак, як і для людей-вояків, виготовляють бронежилети, розгрузки, захисні окуляри, налапники від порізів та шоломи. Шолом призначений для захисту голови собаки в режимі, коли собака працює, тобто виконує якісь певні задачі, недопущення, щоб вона травмувалася, наприклад, коли буде, наприклад, зруйнована будівля, якісь хащі, якась колюча проволока, щоб не пошкодити її очі, морду. Тут є ще змінні лінзи від сонця, темні лінзи, жовті лінзи, тож більше для ночного часу. Максим каже, такий шолом не тільки захищає собаці очі й морду, але й рятує людське життя у місцях, куди люди не можуть дістатися. У шолом вмонтована відеокамера, і за записом кінологи можуть оцінити ситуацію. Записує на носі, який знаходиться в камері, тобто флеш-накопитель. Цей для перегляду відео, наприклад, коли собака у нас відпрацювала певну ділянку, ми підзиваємо її до себе. Собака підходить, ми автоматично через гаджет під'єднуємося до камери. Тобто не треба його знімати, не треба під'єднувати до комп'ютера. Не треба інтернету, за допомогою собаки ми можемо на відстані відслідкувати периметр даних. Були приміщення, коли собаки використовувалися у нас по пошуках в приміщеннях, де кінолог, там, сапер не могли зайти, бо треба було пересвідчитися, наприклад, чи безпечна є ділянка, там, приміщення запускалася собака. Кінолог Леонід розповідає, впродовж року працює зі своїм бельгійським вівчаром Алмазом на деокупованій Київщині. Там, каже, допомагають саперам, шукають вибухівку в землі, в завалах та в приміщеннях. І за цей час, за словами Леоніда, ні з ним, ні з Алмазом трагічних випадків не було. Броварський район, працюємо, знімали ми ці міни противотанкові, але ніяких
поранень ПЕС не отримував. Це вже рік, як ми працюємо з ним по Київській області. В Алмаза, каже кінолог, є бронежилет схожий на цей. Цей, каже, захищає від дрібних осколків. Від невеликих осколків, тому що тут йдуть кевларові пластини. Для того, щоб більші були осколки, тримав бронежилет, мають бути все-таки титанові пластини. Наші друзі-американці передали нам бронежилет, але у нас бронежилет трошки іншого пошиву. У кінологічному центрі військової частини у службових собак є спорядження для роботи на небезпечних територіях, каже капітан Ольга Поворознюк. На сьогодні у нашій військовій частині всі собаки забезпечені спорядженням згідно норм. З початку повномасштабного вторгнення дуже багато благодійників і, зокрема, міжнародні партнери також передають спеціалізоване спорядження для службових собак, бронежилетів, шоломів, окулярів, навушників. Із її слів, для службових собак купляють таке спорядження й українського виробництва. Та потреба в ньому велика, і допомога волонтерів за кордону наразі доречна. І цивільні організації також допомагають, багато міжнародних благодійників, волонтерів допомагають Збройним силам України. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Одна із учасниць забігу на підтримку ЗСУ, Дар'я, задонатила у скриню понад 300 гривень. Розповідає, чому вирішила взяти участь у заході. По-перше, я вирішила допомогти ЗСУ. По-друге, я раніше займалася художньою гімнастикою, тому бігати для мене зовсім не проблема. Каже, не міг не долучитися до забігу спортсмен-легкоатлет, найстарший учасник забігу, 84-річний Володимир Бохонський. Спорт, розповідає, невід'ємна частина його життя. По-перше, саме головне, щоб тут, і я тут, і ви тут, і всі, що ми підтримуємо нашу армію. І я фанат спорту, легкої атлетики. Скільки ви вже у спорті років? Знову з цього, пішов на пенсію. Пішов на пенсію і вже почав займатися. Помаленьку. І вийшли результати. Ми сьогодні розмістили прапори, де всі люди можна бути побажання, подякувати наших воїнів, які ми потім передамо для нашого 8-го полку. Вдруге бере участь у благодійному забігу хмельничан Радомир. Перший раз був у студентські роки ще в Київському національному територіально-економічному університеті благодійний забіг був. Ну і другий раз. Рахую, що це гарна ініціатива. Намагаюся займатися спортом, звичайно. Доєднався, тому що потрібно підтримувати своїх. Любимо Україну, віримо в перемогу. Слава Україні, слава Збройним силам України, гвардії наступу. Семирічна хмельничанка Сабріна готується до забігу. Біжить не вперше. Я вже біжу в другий раз. Мені дуже подобається бігати. І я дуже вдячна ЗСУ. Вона зробила стільки всього. І ранок цей вже тихий. Більше дні тихіші стали. Слава Україні! Серед учасників забігу й директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль. Сьогодні долучилася до такого чудового заходу в підтримку наших славних захисників. Ну, в принципі, в заходах різних на підтримку я беру не вперше. Жодного благодійного ярмарку я не пропустила. Намагаюсь донатити, де можливо, на що збирають. Забіг організовано на підтримку Збройних сил України, розповідає голова громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький. Ми збираємо кошти для купівлі обладнання, а саме дронів для гвардії наступу. І відповідно люди можуть пробігти або 3 кілометри, або 500 метрів дітки, для того, щоб отримати і задоволення, отримати певні емоції. Сума необхідна велика, в нас є декілька заходів. Це не єдиний захід, тобто загальна ціль наша біля 700 тисяч гривень. З цього заходу ми плануємо зібрати порядка 100 тисяч гривень, те, що ми прорахували. Перед стартом усі учасники забігу розминаються під музичну руханку. Шикуються біля старту і розпочинають забіг. Руш! За словами організатора заходу, у забігу взяло участь 250 учасників. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Художниця Світлана Мельничук розповідає про композицію майбутньої картини під назвою «Танго». Попередньо ми робимо малюнок, а тоді я залишаю частину тушу під фарбу. Оця от верхня частина буде під фарбу, а сюди ми будемо клеїти мох.
Над картиною вона працює у співавторстві з дизайнеркою Світланою Ковтун. Ця робота – одна із серій картин, в яких хмельничанки-майстрині поєднали олійний живопис та природній мох. Особисто для себе я називаю це симбіоз. Художній масляних фарб і природних матеріалів. Що для мене важливо, як для художника було, реально поєднати ці два матеріали, щоб воно виглядало як мистецтво. У нас була база моху, і мені потрібно було як художнику виложити там, наприклад, чи дерево, чи волосся, чи ще там щось на об'єм. Тобто світ, тінь, півтінь, і тоді це ставало саме художнім витвором, а не просто ми собі красиво задекорували і все. Дизайнерка-декоратор Світлана Ковтун говорить, стабілізаційний мох гармонійно вписався у живописні картини і додав їм багатошарового об'єму. Це просто є вау-ефект. Я ще не бачила такої людини, кому якій це не подобається. Це об'ємний, гарний, стильний, сучасний і не менш важливо природній декор для інтер'єру. Спільні роботи художниць є у приватних колекціях в Україні та за кордоном. Серед них і перша картина, ідею якою підказав чорний мох, розповідають майстрині. Особисто ми почали займатися, коли був наш перший карантин. Дзвонить до мене Світлана на телефон. Каже, ти знаєш, каже, в мене є ідея. Давай попробуємо, от я купила чорний мох, і він дуже схожий на волосся афроамериканської жінки. Прям от ідеально підходить. І каже, і що? Каже, ну що, ти малюєш, а я клею мох. І ми робимо таку картину. І оце з цієї ідеї, з цієї жінки афроамериканської, почалася саме ця історія. І вже з нього почалися і далі створюватися з нами картини. Писатися портрети. Створилася в нас колекція під назвою «Сучасна мавка». А потім ми ще створили ряд пейзажів і міст. Дизайнерка каже, декорує живописні картини природнім мохом ягель, або його ще називають оленячий мох. Він росте в лісах та на схилах гір Норвегії. Там його збирають, стабілізують, фарбують у різні кольори. Звідти він потрапляє в Україну. Будь-який декор з моху можна застосовувати лише в приміщенні. Ні для яких зовнішніх робіт він не придатний. Мох сам не втрачає свого кольору, своїх властивостей до 10 років. Першу спільну виставку картин з моху майстрині провели у Хмельницькому. Готуються до наступної. Світлана Мельничук говорить, творчість здатна налаштувати людей на позитив, особливо під час війни. Кожна людина в нас є творець. Ми не можемо зупинитися. Якщо ми зупинимося, ну це означає, що зупиниться життя. І тому я врахую, що в Україні ми маємо продовжувати жити і творити однозначно. Картина «Танго» завершена. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах DSP.gov.ua та Праця.in.ua. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.